Доброго дня усім учасникам та організаторам конкурсу Golden Time Talent. Я Олександра Галф. І, по-перше, я дякую за цю можливість бути знову в складі журі. І у ці складні, нелегкі і трагічні часи для всіх нас, я вдячна за те, що є така можливість для усіх і дітей, і дорослих продовжувати демонструвати свої таланти, адже мистецтво, воно живе вічно. У цьому сезоні я би хотіла наголосити декілька імен, які мені сподобались найбільше, але усі молодці, і музиканти, і їх вчителя, педагоги, всі дуже-дуже старанні. Отже, з вокалістів дуже сподобався мені виступ Стефані Ніканова, Смірнова Еліс та Бренда Кріщанські. І також була дуже сильна струнна група в цьому сезоні. Виступ Олександр Стецюк мене вразив своїм відеорядом і талановитим виконанням. Також серед скрипалів мені сподобався виступ Діма Кобзєв, Свідко Деніс і Власова Анастасія. Отже, дякую всім за участь. Я бажаю всім подальших творчих успіхів і бажаю нашій Україні перемоги.